ЗСУ останнім часом стикаються з нестачею дешевих безпілотників, які виконують роль розвідувальних БПЛА, дронів камікадзе та доставщиків бавовни на позиції окупантів. Дрони дуже сильно потрібні саме на передовій, тому що це, як ви сказали, це дуже великий розхідний матеріал. Це заключається в тому, що життя дрона може являтися це або один політ, або там до 10 польотів. Більше він там не може літати. Це зв'язано з тим, що противник все ж таки удосконалює свою систему РЕБА. Як подовжити життя наших розвідувальних безпілотників більш ніж на 10 польотів на фронті, вітчизняні інженери почали думати ще з 2014-го. І ось дієве рішення таки знайшлося. Україна втрачає дуже багато дронів саме за рахунок роботи ворожих РЕБ. І було завдання саме розробити таку навігацію, яка допомагала би дронам, коптерам літати без GPS. Бо GPS те, що називається, скомпрометировано. Правду кажучи, нашим розробникам вдалося, здавалося б, неможливе – навчити будь-який дрон самостійно орієнтуватися на місцевості без інтернету, зв'язку та GPS. Це про майбутнє і про фундамент. Всі дрони у майбутньому мають використовувати технології штучного інтелекту для побудови своєї навігації, для розпізнавання місцевості, для повернення додому без будь-яких зовнішніх чинників. У таке складно повірити, але розробити унікальну технологію повернення безпілотників на базу дислокації нашим програмістам допомогла інша, дуже далека від військової галузі технологія. Наша команда, вона дуже багато років розробляла системи кардіомоніторингу, моніторингу тиску. І саме ці технології, вони лягли саме в основу, стали підґрунтям для розвитку цієї технології, яку зараз ми імплементували. Це можливість створювати і використовувати для навігації щось інше, ніж звичайний нам, звичний вже GPS та інші системи навігації, з використанням технології штучного інтелекту і з можливістю формування розуміння присутності прямо під час польоту в новій локації. До такого ще ніхто не додумався. Подібний невеликий модуль в одну мить перевернув усі правила ведення бою, відправивши на брух більшість, здавалося, перспективних західних розробок у площині авіаційної навігації. Більшість технологій, які зараз існують на складах військових всього світу, вони майже там 40% з них вже не працює, вони неефективні, а потрібно нові. Це такий захищений корпус, і в цьому корпусі, в цьому боксі все, включно з флайт-контролером і з всією системою. Власне, розробили технологію, яка дешева, яка може дуже швидко масштабуватися. І ми просто вважаємо, що ми прокладаємо шлях для всіх українських стартапів. Одним із перших на унікальну українську розробку звернули увагу Сполучені Штати, які мають без перебільшення найпередовішу армію світу. Без зайвої тяганини Міністерство оборони США вже вкладає гроші в нашу унікальну військову розробку. Це є елементом визнання досвіду та практики українських інженерів, котрі доводять всьому світу, що вони здатні і можуть виробляти технології, що цікавлять фактично весь світ. Дуже невелика кількість компаній, яка саме може пройти в цю програму, тому що потрібно бути кваліфікованим. Ми маємо дійсно унікальну можливість довести, що наші технології дійсно працюють в реальних умовах і дійсно допомагають ефективно з економічної точки зору. Перспектива застосування подібних технологій на фронті просто величезна. І Міністерство оборони США розуміє це, як ніхто інший. В той час, коли ворог глушить ударні безпілотники засобами РЕБ або антидроновими гарматами, завдяки українській системі автономної навігації, сталева пташка продовжує триматися в повітрі, стаючи практично неврозливою. Американська система оборони, вона і сам Пентагон, вони змінили свою доктрину. Вони зараз орієнтуються саме на український досвід, бо Україна
продемонструвала просто безпрецедентне використання новітних технологій, дрон-технологій. І зараз вона лідує саме в цій галузі, це безперечно. Всі зараз намагаються вчитися саме у українців, як використовувати дрони в такі нових умовах війни. Важливий факт. Нова опція автопілота незабаром з'явиться на всіх американських БПЛА, але першими на полі бою застосовувати її починаємо саме ми. Якщо ми говоримо про Україну і про використання таких технологій на території України, то вони вже використовуються. Є проєкти, де наші військові дуже задоволені з тим, як працює саме система навігації. Протиставити цьому окупантам на полі бою нічого. А отже, російським чмобікам залишається лише копати нори та забиватися в них глибше, щоб не потрапити в поле зору українських БПЛА, збити які завдяки новим українським розробкам стає просто нереально.